Шановні воїни, шановні наші бійці, наші солдати, сержанти, офіцери, панове генерали, маю честь сьогодні бути тут, в цей важливий день для нашої держави, ваш день, привітати вас Днем Сил Спеціальних Операцій Збройних Сил України. Хочу вам подякувати за вашу мужність, за все, що ви робите, ви, ваші побратими, і подякувати вам, побажати здоров'я вам, вашим рідним. Поважати як найменші втрати, найбільш справедливого миру для України. Я вже ж перемог. Хочу вам подякувати за ваші героїчні операції, як в тилу ворога, так і при захисті і деокупації наших територій, наших міст, сіл. І нагадати всім, і починаючи від захисту ДАБа в 2014 році, потім і Гостомель, і Херсонщина, і операція на Харківщині. Хочу вам за це все подякувати. Бережіть, будь ласка, себе. Сьогодні ми на цьому напрямку. Він, напевно, один з найскладніших. Вся країна на вас розраховує. Ми точно переможемо. Слава Україні! Героям слава! Наша влада молодці, наші будинки відстроєні. Ви не можете собі уявити, що тут було. Ну, можете, ви їздите, ви бачите, це було жахливо. Зараз нам відбудували. Непогано було б який ще устрій, щоб сюди поверталися люди, поверталися діти. Благоустрій нам дуже потрібен, дороги, тому що швидка допомога не може до кожного будиночку добратися. Якщо це можливо, ми були б раді ще, ми самі допоможемо, чим можемо. А вам щира вдячність, низький уклін. Дай Боже, бережи вас Боже. Всередині все зроблено. Всередині ремонт квартир. Ми фактично відремонтували 18 житлових будинків.